14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Мешканці вулиці Тульської мітингують проти зведення двох висоток впритул до їхніх будинків. 16-поверховий житловий комплекс планують звести на 17 сотках землі. Як вважають місцеві, це суперечить чинним нормам. Всім треба максимально будівельна організація построїти соціальний об'єкт. Максимально большой висотності, максимально вижить з даного участка. Тобто нарушаються норми по застройці. По нормативам раніше, наскільки мені відомо, старі норми, 30% від площі участка мала право застраюватися. Зараз вроде як 40%. А у них по факту виходить майже 70% вони осваивають. Тобто нагрузка на наш участок, нагрузка по кількості проживаючих, нагрузка по транспорту. Зі свого боку, представники забудовника запевняють, мають усі дозволи. Зазначу, серед замовників будівництва значиться прокуратура. Попри опір місцевих, підготовка до початку робіт вже стартувала. У понеділок зранку будівельники почали розчищати дорогу до об'єкта. Окрім ділянки на 17 соток, забудовник нібито має плани і на прилеглі землі, що виходять на проспект Небесної Сотні. Це також не влаштовує мешканців багатоповерхівок поруч. Люди переконані, в них забирають значну частину прибудинкової території. На цій території буде проходити дорога прямо під нашими окнами. Тобто на сьогоднішній день у наших дітей не буде ніякої безпеки. Планують взагалі забрати нашу придомову територію. Тобто, по суті, наш дом відрізає повністю від нашого дому, відрізає повністю територію. Чотири монети 18 століття, модель старовинного турецького кинжала та Євангеліє 19 століття викрали цими вихідними з музею «Порохова вежа», що в парку Шевченка. Грабіжники до експозиції навідувались двічі – в ніч з п'ятниці на суботу та з суботи на неділю. Керівник історичного комплексу Артур Погосян каже, музей громадський, держава його не фінансує, тож коштів на встановлення сигналізації немає. Наразі всі експонати з музею вивезли в безпечне місце, вартість вкрадених не називають, мовляв, вони мають більшу історичну цінність, ніж фінансову. 8 тисяч контрафактних кубиків Рубіка вилучили співробітники Одеської митниці через порушення авторських прав. Річ у тому, що офіційно такі іграшки випускає лише британська компанія Rubik's Brand Limited. Однак зазначені головоломки мають інше маркування, дуже схоже на офіційне. Вартість проданих незаконних головоломок могла досягти 3 мільйонів гривень. Митники склали протокол щодо порушення прав інтелектуальної власності, а долю вилученої пари ці товару вирішить британська компанія, зазначив керівник митниці Максим Нефьодов. Окрему смугу для громадського транспорту хочуть облаштувати у напрямку селища Котовського та у зворотній бік. Варіанти реалізації розглядатимуть у мерії протягом цього тижня. Неймовірніше буде одна смуга для громадського транспорту та дві реверсні. Идеальный, конечно, был бы вариант, чтобы мы сделали просто демаркацию полос и смогли организовать. Но если будет необходимо произвести расширение проезжей части, тогда, конечно, УДХ будет заниматься расширением проезжей части. Считаем, что такая выделенная полоса необходима. Она, в общем-то, показала свою эффективность даже на небольшом участке Ришельевской. Пільговики, які отримують допомогу для оплати комунальних послуг у безготівковому вигляді, можуть перейти на готівковий розрахунок. Для цього необхідно написати заяву в районному управлінні соцзахисту. Це пов'язано із постановою Кабміну. Наприкінці грудня посадовці скасували обмеження монетизації пільг на компослуги. Нагадаю, раніше заяву на монетизацію виплат треба було подавати до 15 жовтня. Вони будуть чітко бачити, яка сума щомісячна надходить їм, і вони будуть вже розпоряджатися цією сумою за своїм розсудом. Якщо буде економія, то вся сума зекономлених коштів, вона вже є власністю пільговика. Вона залишається йому і може бути вже використана після того, як він сплачить всі види житлово-комунальних послуг на інші цілі.
Реквізити бюджетних рахунків змінили, а старі – закрили. Відтепер діють нові рахунки для зарахування податків, зборів, платежів до державного та місцевих бюджетів, а також рахунки в системі електронного адміністрування ПДВ та депозитні рахунки митних органів за стандартом IBN. Категория людей, которых коснется, это те, кто платят налоги, естественно, плательщики, это предприятия, учреждения, физические предприниматели, а также это обыкновенные граждане, которые, например, оплачивают за учебу, за питание детей в дошкольных учреждениях. Это будет касаться также и их. Нові реквізити розміщені на веб-порталах органів ДПС, а всі кошти, які надійшли після 1 січня 2020 року за старими рахунками, повернуть платникам як нез'ясовані надходження. Ну і поки це вся інформація, більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16 годині.